Що ж, щиро вітаю вас, мої любі кошенята, з вами Метод Фрейда. Це канал Посіче та ігрушка Pledge Inc. Я вже намагався записати для вас один відос по цій грі. Ярослав це знає. І в мене стався брак по звуку. Я дуже-дуже проїбався, коли робив налаштування звуку із гри, і він виявився надто гучним, та гра мене перекрикувала. Тобто сталося те, що весь відос мене тупо не було нормально чути. Тому цього відео, на жаль, ми не виклали. Але, я гадаю, зараз в нас все вийде. Граємо на телефоні, пробна версія гри, бо я її покупати не хочу поки що. Ось, тому без зайвих слів давайте почнемо. Так, головна гра, бактерія. Давайте з простого почнемо. Анестезія буде в нас вірус назватися. Так, грати, бо відкриття генів потребує, вибачаюсь, грошей. Так, так, почнемо із Росії. Поїхали. Починаємо заражати Росію. Країна надто велика за свою територію, тому її вигідно починати зараження починати саме з неї. Ось. Так, хто знає цю гру, той знає. Хто не знає, повідомляю, що в цій грі ціль наступна. Заразити своєю хворобою якомога більше людей, а саме всіх людей, та дочекатися, щоб вони всі вмерли. Так, люди заражаються в нас. Ось у цій вкладці «Хвороба» ми можемо налаштовувати шляхи передачі, симптоми та навички хвороби. Почнемо ми з шляхів передачі і розповсюджувати ми її будемо повітрям. Трохи пізніше я в симптоми додам кашель, буде легше розповсюджуватись. Так. Мінус цієї гри в тому, що більшу частину усього часу, що ти в ній проводиш, потрібно просто сидіти і чекати. Ось як це в мене зараз відбувається. Так, тут треба 15 очок ДНК. Чекаємо, в нас наразі є 12. Чекаємо ці поінти. Так, 14. Добре, треба ще один. Так, є. Вкачуємо другий рівень розповсюдження повітрям. Так, і чекаємо. Далі в нас будуть симптоми. Я поставлю оце, кашель. Можливість зараження шляхом розповсюдження патогена в оточуючу середу. Особливо в містах з високою щільністю населення. Так, це дуже добре. Та це було б ще гарно робити ось, у Китаї. Китай, Індія – це такі країни, в яких щільність населення дуже така велика. Вірус анестезія заразив сотні людей. Добре. Але це дуже-дуже мало людей на землі, саме в цій грі, трохи більше 7 мільярдів. Там що 7 мільярдів, 100 чимось мільйонів. Я не пам'ятаю вже. Так, розпочався суд в Газі, Кікстопер зібрав рекордну суму. Так, ну це в нас новини такі, які по світу розповсюджуються. А потім, коли наша хвороба буде вже достатньо розвинута, усі новини будуть пов'язані тільки з нею.
дуже-дуже рідко будуть якісь щось на кшталт таких от фільми про зомбі там на реальних обставинах. Так. Хвороба. Симптоми ставимо в симптоми кашель та чхання. Все, і симптоми ми поки що не чіпаємо зовсім, бо якщо зі старту дати кучу симптомів, тоді ліки почнуть розробляти набагато раніше, аніж ми заразимо більшу частину населення землі. Так, хвороба анестезія прийшла до країни Турція. О! Добре, добре, добре. В Турції вже 11-13 людей. Так. Ну, в нас зараз наразі заражені тільки Турція та Росія. На жаль, немає ніякого українізатора на цю гру. Так, це в нас що Фінляндія, Китай. Китай це дуже-дуже добре. 1,5 мільярда населення тільки у Китаї. О, все понеслося. Розповсюджується дуже добре. Тим часом у нас 23 поінти ДНК, пневмонія, подавлення імунітету, ні. Шляхи передачі через воду ставимо. Тут треба 18. Так, буде вода, повітря. Тобто люди п'ють воду, люди миють руки. Так, медицина заважає зараженню. Треба, качаємо вміння, навички, стійкість до ліків. Добре, і зараз будемо у цю гілку прокачувати якомога швидше. Навіть до початку розроблення ліків. Тобто вакцини. Так, добре. Це добре. Нам кажуть, що у меню світ цінні дані. Ось вони. Розповсюдження хвороби, світовий графік, графік ліків, графік захворювання. Поки що він виглядає ось так. Летальності зовсім немає ще. Так, Японія. Так, наша хвороба вже заразніша, ніж туберкульоз. Так, Штати. Так, щось в нас не дуже добре йдуть поінти ДНК. Краще було б, щоб вони збиралися якомога швидше. Бачите, яка Росія вже червона? Яка в неї населення? 145, здається, мільйонів. Щось таке. А, ні, 150 вже. 160. Це в Росії заражені усі люди. Так, Казахстан заражений. Україна заражена. Швеція, Норвегія. Всі країни вже заражені. Центральна Європа. Так. Навичка. Стійкість до ліків другого рівня. Вкачуємо. Італія. Йдемо досить добре. Так, Канада. Найс. Південна Америка не заражена ще від слова зовсім. Треба це якось поправляти. В нас дуже розповсюджується по північній частині. Треба буде, коли гілку ліків вкачаємо, стійкість до ліків, до антибіотиків та тому подібного, треба буде стійкість до спеки вкачати. І... Ага, все, на південь.
на південь трохи йде вже. Так. Укріплення генів. 25, 20. Так, стійкість до тепла. Добре. Погнали далі. Погнали далі. Так, почали люди вмирати. Вже 311 людей вмерли. Ай, я провтикав. Одну кульку зібрати. Один чи два поінти я не зміг взяти. Добре, ну нічого, нічого. Ліки в нас ще не розробляють, але вже майже мільярд людей в нас заражено. Так, Западна Африка, Марокко. Марокко заражено. Так, встиг. Так, перезборка ДНК. Вкачуємо. США червоніє вже. Симптом точно там мутував. Симптоми, до речі, можуть відкриватися в нас самі, бачите? Тобто, вибачаюсь, я нудоту не вкачував, вона відкрилася сама. Іноді буває таке, що треба нажимати откат, типу відкат, зняти цей симптом, щоб вчені не почали щось підозрювати. Хоча нудота це не така прям, щоб не такий серйозний симптом. Я буду, коли більша частина населення буде вже заражена, я буду йти по цій гілці, через чхання, через подавлення імунітету буде відмова органів і кома. Оце самі такі високі за показаннями летальності симптоми. Бо коли в нас всі будуть заражені, нам треба буде якомога швидше зробити так, щоб вони вмерли. Загинуло 311 людей. А від чого? Чому? Чому? Так, вони загинули не через хворобу, а що сталося? Якась катастрофа. Там у новинах дуже часто пишуть. Так, 32% вже заражено. Отут зверху у новинах пишуть, якщо сталася якась там авіакатастрофа, чи цунамі, повінь, щось таке, землетрус. Так, навички. Вкачуємо перестановка ДНК, ставимо. Та перестановка ДНК. З'явилося багато штамів хвороби, через що потребується більше часу на розробку ліків. Добре. Одну ще ту штучку треба вкачати. Так, ліки почали розробляти. Вже 1%. Вже 1% є. Так. Нічого страшного. Зараз ми вкачаємо ту гілочку, яка буде не давати розвиватись лікам. Так. До Южної Америки вже потроху приходив Колумбію. Наша хворобка. Судан, Центральна Африка. О, Западна Африка заразилась якраз. Східна Африка. О, Південна вже заражена давно. Мадагаскар ще не заражений. Так, світ. Я хочу подивитись здорові страни. Мадагаскар, Центральна Африка, Ботсвана, Судан, Перу, Аргентина, Лівія, Ангола. Так, це всі страни, які досить жаркі. Там спекотно. Тож треба буде ще стійкість до спеки розповсюдити. А, стоп. Дані. Ага, залишилася тільки Центральна Африка та Перу. Угу. Зрозумів. Не будемо на то тратити. Витрачати, вибачаюсь, наші поінти ДНК. Так, тільки 2%. Тільки 2% ліків в нас розроблено. Так, 32. Добре, все. Цю гілку ми повністю вкачали. Далі ми будемо... Я хочу ще відкрити шлях передачі через воду.
Так, через воду. Патоген може вижити в хімічно обробленій воді, що покращує його розповсюдження в вологому кліматі і кораблями. Так, лихоманка, подавлення імунітету. Добре, треба збирати оці ось такі от кулечки. Жовті, червоні. А сині, коли будуть з'являтися, треба їх розбивати. Це везуть ліки до якоїсь країни. Перу, Колумбія. А що, всі вже заражені, так? А, ні, Центральна Африка ще. Ну, нічого, нічого, нічого. І сюди прийде. У всьому світі є, в них немає. Ну, так не буває. Центральна Африка. Тебе ми теж заразимо. Наші симптоми, шляхи передачі через воду. Поїхали. Вже 3% розробки ліків, до речі. Є, все, Центральна Африка заражена. Зараз в нас повинно з'явитися повідомлення, що у світі не залишилося здорових країн. Тільки 3%. 3% і мені потрібно назбирати зараз 14 поінтів, ще 2 треба, я відкрию подавлення імунітету. Зріс рівень загрози від хвороби, це мається на увазі. 4% ліки. Біоаерозоль. Так, симптоми. Подавлення імунітету. Може бути смертельне. І поїхали. Дивимось на позначку вмерших. Так, є. Ірак. Перша смерть від хвороби. Найс. Найс, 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 найс. Лихоманка мутував. 4% тим часом у нас ще розробка ліків. Але вже 500 000 людей, майже 1 000 000 загинуло. 1 200 000. Відмова органів. Катастрофічний некроз кліток багатьох типів тканей. Вибачаюсь, не знаю, як українською ткані. Викликають відмову органів всього тіла і швидку смерть. Так, можемо вкачувати, розвинути. Летальність, бачите, як зросла? Та кома. 25 поінтів треба зібрати. Южна Африка заборонює всі перельоти. Вже пізно. У світі не залишилося здорових країн. Вже нічого не поробиш. Країни вже починають потроху вимирати. Анестезія під санітарним надзором. Під санітарним доглядом. Вважаю, так буде правильно, що сказати. Саудівська Аравія лідує у розробці ліків, а Саудівська Аравія в нас десь, ага, ось вона. Так, розбиваємо сині кулечки. Треба якомога швидше качати. 10% вже вони розганяються, 11%. Так, ми можемо ще й програти, друзі. Друзі, треба поспішати навички. Так, симптоми, кома, 25 треба. А це що?
враження шкіри. Ні. Треба кома. Кому треба вкачати. А, 25 там треба. Симптоми анемії мотував. Так, є 25. Вкачуємо симптом кома одразу. Параліч можна буде теж дати. Якщо лікарів, ну, вчених паралізує, вони ж не зможуть розробляти, правильно? 15%. Ангола. Центральна Африка, Западна Африка. Вже 3 мільярди людей загинули. Захворів президент США. Буває таке, коли вся країна вже заражена. І вмирає по тихій воді. Так. Так, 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 так. Системна інфекція. Частіше за все летально. Так, розвинуто. Країна, в якоїсь там країні анархія. В Південно-Східній Африці, якщо я не помиляюсь. Ага, Польща, Фінляндія, вже влада пала. Помирають, помирають люди. В Центральній Африці все надто добре. А, навички, стійкість до спека. Ще їм вкачаю. Росія майже вмерла, вся Україна теж. Маніпуляція генів, хвороби, анестезія. Синтетичний ген, генетичний код. Ага. Все не є добре. В нас вже чверть ліків розроблено, але вже майже 7 мільярдів людей загинуло. Ну, це остаточна перемога. Але чим менш буде відсотків розробки ліків у фіналі, тим більше очок ми заробимо за цей рівень. Навички. Можна вкачати. Можна вкачати стійкість до бактерій у будь-яких кліматичних умовах, щоб розповсюджувалося. Всі начебто заражені. Що це? За сині серця. Все, залишається тільки чекати. Весь світ заражений, 30 мільйонів населення залишилося. Так, це перемога. Саудівська Аравія. Вже вмерли. А хто займається розробкою? Які країни? Нова Зеландія, Ангола і Ботсвана. Ну, ліки вже начебто нікуди не везуть.
То що, всі вчені вмерли? Розробка ліків завершена на 25%. Ну, то вже немає ніякого сенсу. На весь світ залишилося 4 мільйони людей. Ото як би екологія підчистилась, покращилась, я б навіть сказав, якщо б на весь світ було 4 мільйони людей. Так. У нас в Одесі населення близько мільйона. Півмільйона залишилося. От у мене дуже бісить оця рамочка знизу під вкладкою «Світ» посередині. Оце покращити гру до преміум-версії, ну, тобто купи. Не хочу покупати, вона в мене є на комп'ютері в Стімі. Ну, вона в мене є в Стімі, але комп'ютера в мене зараз немає. Коли зберем на ПК, я буду, може, летсплеїти цю гру теж час від часу. Вона така, що під нею можна добре з вами поспілкуватись. Як гадаєте? Варто мені займатися цим? Чи ні? Напишіть. Так, тим часом 4 тисячі людей залишилось, і вони зараз помруть. Я вже навіть поінти ДНК не витрачаю ні на що, бо це просто не треба. Да, 7 мільярдів 104 мільйони людей. 30 тисяч. Як повільно вони помирають поприкінці. Одна тисяча. Чотириста. Двісті. 143. 120. 83, 61, 28, 12, 7, все. Світ загинув. А що? Деякі люди лишилися живі? Вибачаюсь. Добре, на помилках навчаються, і ми будемо брати це до уваги. Цей відос буде такий тестовий, зайде вам, не зайде, чи подобається вам чути мій голос, чи подобається вам такий формат відео. Він дещо інший, аніж в Ярослава. Але, якщо вам все ж подобається, напишіть мені про це до нашої групи в Телеграм. Ось, або в коментарі під це відео. І я буду знати, потрібно мені ще її записувати, чи вибрати якусь іншу гру. Що ж, всім дивилися... Так, оговорився. Всім дуже дякую, що дивилися. Підписуйтесь на наш канал Посіче. Привітайте мене з поверненням, бо це мій дебютний, так сказати, так би мовити, випуск. Долучайтесь до нашої групи в Телеграмі, ми там постійно спілкуємось.
На всі ваші питання ми завжди відповідаємо, ні від кого не ховаємось, та ні один коментар не залишиться без нашої уваги. Ще раз всім щиро дякую, ставте свої подобайки та пишіть коментарі. Ну а з вами був Метод Фрейду, який Геннадій, канал Посіче. Всім дякую, до побачення. Посіче.